Привіт! Сьогодні я вирішила нагадати тобі історію однієї родини, з якою ти вже знайомий з восени. Пригадуєш? Мамо, тата і їх донечку Тефі. З оповідання Ріддієра Кіплінга, як було написано першого листа. Чому це я про це, сьогодні про це згадала? А тому що я сьогодні запрошую тебе на урок. Української мови, де ми будемо читати оповідання «Довгожданий лист. І про лист було в оповіданні про Тефі, і про лист буде в оповіданні сьогодні. Ми будемо досліджувати головну думку оповідання, закріпимо вміння поширювати речення та встановлювати зв'язок між словами. А урок сьогодні для тебе від мене, пані Олени Шипкової, вчительки початкових класів міста Лисичанська, що на Луганщині. Якщо ти згадаєш історію маленької Тефі, то на згадку прийде історія людства в часи, коли було написано першого листа, бо вже тоді була потреба листуватися, обмінюватися листами і писати один одному листи. Давні часи, коли люди жили в печерах і в племенах, саме тоді виникли перші листи повідомлення. За допомогою малюнків та значків, головна героїня оповідання Кіплінга Тефі намагалась повідомити мамі про те, що сталося з татом на Рибалці. Час, місце подій і головні герої. Сьогодні саме в задачах нашого року. Анатолій Григорук і оповідання Довгожданий лист. Герой оповідання це хлопчисько, про це в тобі повідомляє малюнок. Назва оповідання Довгожданий лист перекликається з назвою Оповідання про Тефі. Коли і де сталися події, ми дізнаємося, прочитавши оповідання. Але за малюнком ти вже можеш передбачити, що це сучасність, бо люди мають папір і засоби письма, вміють писати, отже, хлопчик, можливо, твій одноліток. А кому він пише листа? І чому цей лист довгожданий? Довгожданий це той, якого довго чекають з нетерпінням або довго очікуваний. Як передавали повідомлення на письмі в давнину, і як передають їх в наш час? Давай поміркуємо: пригадуєш цю схему малюнок та послідовність розвитку листування у світі. Поштарі або листоноші з'явилися ще за античних часів, їх називали вісниками або гінцями, або тими, як той, хто біжить цілий день, гемородроми. Поштовий голуб також міг діставити повідомлення. А зараз цю роль виконують поштарі та листоноші. Зараз замість гінців саме вони працюють, і листоноша поширена професія у всіх регіонах України. Бо саме вони е, доносять листи в райони, де немає інтернету. Поштарі доставляють бабусям та дідусям пенсію. А в листах повідомлення важливі від їх дітей або онуків. Звісно, що здебільшого зараз ми листуємося електронною поштою, але все ж таки писати листи, писані тексти для повідомлень про що-небудь для спілкування з ким-небудь на відстані, вони все ж таки ще живуть. І оцей значок. Коли ми відправляємо електронне повідомлення, як ми називаємо його собачка або равлик в Україні, в інших країнах взагалі має різні чудернацькі назви. І про це ти дізнаєшся, коли спитаєш у Гугла. А ми саме з цих слів починаємо наш, нашу письмову частину уроку. Відкривай, будь ласка, відкривай, будь ласка друкований зошит і наведи. Поясни значення цих слів. слів, слів лист і повідомлення. Зупиняйся і працюй. Після того я тобі пропоную записати слів, які ти бачиш на екрані: лист, листоноша, пошта, листування, поштар, повідомлення, виписати ці слова у вигляді групи споріднених слів, записати їх групами. Рядочкам або стовпчиком і визначити в них корінь. Перша група слів, яку ти впізнав, це слова лист, листоноша і листування. Щоб визначити корінь, ти знайдеш спільну частину споріднених слів, впевнено впораєшся. Друга група слів це буде слова, будуть слова пошта і поштар, і ти розумієш, чому вони споріднені, Визначай в них корінь. А слово повідомлення це е, слово близьке за значенням до слова лист, і до нього ми не знайдемо групу споріднених слів. Продовжуємо. Відкривай підручник на сторінці 87-й. Слухай і слідкуй, і будемо міркувати над лексичним значенням деяких слів. Довгожданий лист. Щодня по обіді, Павлусь вибігав за ворота, щоб не прогавити поштаря діда Нестора. Забачивши його, Павлусь здалека гукав. Здравствуйте! А мені лист є. Дід Нестор довгенько перебирав пошту. Тимошик я, нетерпеливо нагадував Павлось. Хіба ви забули? Тимошикові цього разу є, нарешті казав поштар і, бувало, простягав відразу аж два конверти. Павлусь хапав їх, роздивлявся марки, ще й нюхав. І пахли йому ті листи далекою заморською країною. Навіть самим татом пахли. Тата вже давненько, як дома нема. Він поїхав на заробітки. Павлось за ним дуже сумує, і як е, одержить листа, то вже так радіє, що аж підстрибує. Спершу тато часто писав, а це щось від нього ані вісточки. Зупинимось і подумаємо над лексичним значенням деяких слів. Прогавити – пропустити кого-небудь, упустити щось. Павлось боявся пропустити поштаря діда Нестора. Марки це знак оплати поштових послуг. Вони клеються на конверти до паперових листів. Заморською країною це країна, яка знаходиться за морем. Заробітки це праця, на яку наймається хто-небудь з метою заробити. Ані вісточки, це кажуть про того, хто пропав або давно не подає ані яких е, про себе відомостей. Про що ти дізнався в цій частині, яку зараз прослухав? Що ти можеш сказати про те, де відбуваються події, коли вони відбуваються, і чому ти так вирішив? Міркуємо разом. Час це наші часи, і ми це зрозуміли, бо хлопчик же вміє писати, він схожий на тебе, і, можливо, він другокласник, і люди листуються. В той час, коли вже вміють писати листи, на відміну від оповідання про Тефі? Місце подій це село або місто, бо саме там можна зустріти поштарів, які працюють у поштових відділеннях або розносять листи за адресами. Головний герой це Павлусь. Визначилися: а як ти думаєш, що буде далі? Поміркуй, зупинись. Дарма Павлусь вибігає за ворота, стрічати поштаря. Дід Нестор тільки рукою махне. Потерпи ще трохи, пишуть тобі, скаже підбадьорливо і йде далі. Павлусь терпів і день, і два, і п'ять. А тоді не втримався, дорікнув дідові. Дорікнув, виразив своє незадоволення. Собі ви, мабуть, щодня листи одержуєте, а мені, то й нема. Дід Нестор вмить посмутнів, засмутився і ледве чутно сказав, Якби ж то, сину, я їх отримував. Мені писонечко світила веселіше. Мама розповіла хлопчику, що всі рідні у дідуся давно загинули. Чому хлопчик подумав, що дідусь отримує листа кожного дня? Чому дідусь посм... посмутнів? Можливо, хлопчику здалося, що дідусь Нестор, працюючи поштарем, має таку собі можливість замовляти листи. Але листи, які він розносить, це ж не листи, які пишуть йому особисто. Чому дідусь посмутнів? Пописати листи дідусю нема кому, тому, мабуть, і посмутнів? Як ти гадаєш, що буде далі? Поміркуй, узяв Павлусь чистий аркуш, фарби, намалював небо. На небі сонце, а під сонцем діда Нестара з поштарською сумкою. Потім поклав Павлусь малюнок у конверт, заклеїв його і вкинув у поштову скриньку, що висіла біля пошти. Павлусь біг додому й уявляв, як завтра вранці дід Нестор відімкне скриньку. І як отримує листа, і сонечко йому засвітить веселіше. Як тобі оповідання? Сподобалось? Вразило? А чи можеш ти заробити так само, як Павлусь, написати листа дідусю або бабусі? Я знаю, що багато з вас. Спілкуються з бабусями та дідусями е, за допомогою інтернету і виходять з ними на зв'язок скайпом або вайбером, бо відеозустрічі стали такими можливими і саме зараз під час е, усамітнення. А можливо, треба написати бабусі та дідусю листа паперового? Навіщо спитаєш? А чи отримував ти лист коли-небудь? Від кого, а можливо, ти писав листа комусь? Кому? Я тобі зараз надам три причини, чому це треба зробити. По-перше, поштовий зв'язок був і залишається найдоступнішим і найпоширенішим засобом зв'язку, особливо там, де немає інтернету. По-друге, побачити живий почерк людини, свого онука чи онучки це буде велика радість. І, до речі, цей лист можна багато разів перечитувати, і обговорювати, і навіть торкатися, і навіть нюхати, чим він пахне. А якщо, по-третє, лист оздобити малюнками, вкласти світлини, як це зробив Павлусь? Як ти думаєш, що буде на серці у твоїх бабусі та дідуся? А спитаю батьків, чи отримували вони листи, коли вони були юноками від своїх тати та мама? Чи писали їм листи їх батьки твої бабуся та дідусь? Що вони в той час відчували, коли їх читали? Можливо, ви навіть знайдете ці листи у ваших скринях родинних, і тато або мама тобі їх прочитають? Ось такі. А зараз настав час читати для себе. Прочитай оповідання про себе декілька разів. Приготуйся за певними правилами читати для когось. Порада. Вийди на гучний зв'язок з однокласником і прочитай в парі цей текст так, щоб твій голос е лунав у будинку твого однокласника, і твоє читання могли слухати рідні твого однокласника. А у твоєму будинку буде лунати частина тексту і оповідання е твого однокласника. Це буде дуже велика. Е Можливість послухати один одного. Це перший крок самостійності. А далі, давай виконаємо завдання в друкованому зошиті на сторінці 56, а можливо, це буде робочий зошит. Е, поширити речення та встановити зв'язок слів між словами в реченні. Перед тобою речення не поширене, яке складається лише з головних слів. Павло писав. Головні слова називають про кого йдеться в реченні, у нас про Павла. І наголошують, що робив той, про кого йде мова. Павло писав у реченні, крім головних слів, є другорядні слова. Саме вони будуть поширювати речення, і саме вони дають змогу краще зрозуміти, про що говориться в реченні. Про що? Говориться в реченні в нашому, щоб його поширити. Павло писав що? Павло писав листа. Писав кому? Писав листа, дідусю. Писав коли? Писав увечері. Ми утворили поширене речення. Павло увечері писав листа, дідусю. Запиши його. І підкресли головні слова. Зупинись. А тепер ми спробуємо встановити зв'язок слів. Поставимо питання від головного слова в реченні. Писав. Записуй. Писав що? Листа. Писав кому? Дідусю. Писав коли? Увечері ми встановили зв'язок слів, і ти пригадав, як це правильно зробити. А тепер для тебе другий самостійний крок. Уяви собі, що дідусь отримав листа. Пошир це речення, встанови зв'язок слів між словами в реченні. Користайся довідкою, в ній є слова уранці листа від Павла. Пошир речення і запиши зв'язки слів від головного за допомогою питання до інших слів. Третій самостійний крок напиши листа справжнього, паперового, дідусю або бабусі. Можливо, це буде друг або подружка, а можливо, ти напишеш його вчительці, і вчителька буде дуже рада. Обери спосіб, кому написати листа. Як написати листа, я тобі нагадаю схему, яку ти знайдеш на сайті. За цим алгоритмом ти напишеш справжнього листа і підпишеш його. А далі творча частина. Зроби саморобний конверт. Ось таку розмальовку. Попроси батьків надрукувати, розмалюй, або сам створи такий конверт, передай його рідним всередину вклади паперового листа, або, можливо, сфотографуй листа і надійшли фотографію е за допомогою електронних засобів інтернету, або попроси батьків віднести їх на пошту. І сходи разом на пошту, якщо завершиться період карантину. І відправ цей е, лист тому, кому він призначений. А я тобі дякую за урок і заохочу навчатися на сторінках нашого сайту. Дякую всього найкращого!